Цього морозного вечора на засніженому київському стадіоні вирували пристрасті. Віддані динамівські болівники прийшли підбадьорити своїх улюбленців у боротьбі за вихід до чвертьфіналу Кубка УЕФА. 16-та хвилина. Кияни відкривають рахунок. Герман Еппенхоф, наставник Штутгарта. Валерій Лобановський, тренер Динамо. Весь час територіальна та ігрова перевага за киянами. Перед грою відповіддю, ой, як потрібен вагомий запас міцності. На жаль, у Штутгарті киянам не вистачило майстерності та вольових якостей, і вони вибули з подальшої боротьби за кубок. Залишається сподіватися, що наступного року «Динамо» виступатиме краще.